Намалюю вітер. Степан Жупанин. Намалюю вітер тихий, ніжний, намалюю дощовий і сніжний. Вітер, що здіймає грізні хвилі, і вітрець між квітами на схилі. Цей танцює з хмаркою у вальсі, той гортає книжку на терасі. А ось вітер прапорами має, з музикою по селу гуляє. Вже малюнків три альбоми маю, а вітрам нема кінця і краю.